На сільській вулиці вночі ворожа ракета залишила по собі вирву діаметром на ширину вулиці. Внаслідок ворожої атаки загорілися оці два будинки на сільській вулиці. Мешканці їхні в цей час були вдома. Вони спали. В будинках згоріли дахи й горище, попадали перекриття, вибило шибки. Господиня одного з них з сином відранку вигортають з хати все, що стало сміттям після чергової російської атаки. Жінка каже, спала на ліжку, коли вночі на неї почало все падати. Розповідає, вилізла з-під гори будівельного сміття, майже не ушкоджена. А от її чоловік потрапив до лікарні та вже вдома. Олександр каже, у нього діагностували контузію. Почуття таке трошки неважнецьке, але... Тримаємося. Поруч із двома будинками, які зайнялися ударною хвилею, уламками пошкодило хату Івана Дзержинського. Жінки вдома був в сусідньому селі. Приїхав молоковоз приймати молоко і сказав, що попала ракета. Впала на дорогу, не можна об'їхати. Було таке перечуття, що, скоріше всього, що це і мій будинок також постраждав. За його словами, з хати і літньої кухні позбивало та побило шифер, попадали балки. Шматками впало перекриття, полопали і повилітали вікна. Чоловік каже, двері в льосі вирвало і заклинило. Кажуть, треба поріб ховати, подивіться, ще я все розвалено, все, тільки це зривна волна. Ви представте, якби ближче на метрів 10 засипало б і все. На цій вулиці руйнувань зазнали всі помешкання. На сусідніх є вцілілі хати. На цій вулиці села внаслідок ворожих атак пошкоджена лише одна хата місцевої жительки, 68-річної Марії Ясенчук. Жінка розповідає, спала, коли півчетвертої ранку пролунав потужний вибух і на неї впала частина стелі з перекриттям. Що скидала з себе? Це все на мене впало. Який переляк був, я вам не можу передати. Я так злякалася, що могло б це серце вискочити. Марія каже, у льох не ховається, бо травмувалася. Півтора року назад, то я ховалася в свій льох, то впала. І більш сказала, в льох не піду в свій. Я тако перекинулася. Жителям села волонтери Хмельницької організації Червоного Хреста привезли плівку, будівельні матеріали. Іван Дзержинський каже, допомога йому потрібна, бо хату доведеться заново будувати. Я звернувся в ЄДІ, є відновлення, написав, дав заявку. Чи підлягають відновленню будинки, в яких були пожежі, має визначити комісія, каже староста села Валентина Вороніна. Зранку зателефонували, зверталися, що таке сталося. Я зразу телефонувала міському голові, заступникам служби телефонувала, всі виїхали, все заактували, акти склали, всі комісії, все. У центральній лікарні громади в реанімаційному відділенні лежить 12-річний хлопчик з рваною травмою м'язів. Зі ноги. Його доправили медики швидкої після ранкових обстрілів, розповідає директорка лікарні Людмила Гнатюк. З домашнього подвір'я перебував вдома, під час обстрілу вийшов на вулицю і надана невідкладна допомога. За її словами, дитину надалі перевезуть до обласної дитячої лікарні для подальшого лікування. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.